ратифікації пов'язані з тим, що принцип екстериторіальності, про який ми тут неодноразово говорили, який поширюється на реєстрацію юридичних осіб, зараз уже відміняється в межах України і він буде діяти тільки в межах області. Що стосується реєстрації нерухомого майна, то тут варто звернути увагу на те, що законодавством впроваджується захист права власності на нерухоме майно. Перш за все тим, що Кабінетом міністрів вже прийнято порядок про СМС-повідомлення громадян у випадку, коли було здійснено запити щодо їхнього нерухомого майна у відповідному реєстрі. Для цього треба зробити три кроки. По-перше, необхідно, щоб майно було зареєстровано в реєстрі. По-друге, громадянину треба зареєструватися в особистому кабінеті і повідомити об'єкти майна, які його цікавлять. І, зрештою, третій крок – зазначити номер телефону, на який йому мають приходити СМС-повідомлення в тому випадку, якщо до цього майна кимось були здійснені запити.